Христос рождається. Дорогі телеглядачі, дорогі в Христі брати і сестри, нашу програму розпочинають новини з життя церкви. У Києві 19 січня відбулася щорічна різдвяна проспора з лавою Української греко-католицької церкви Святославом Шевчуком. На Коляду прибули дипломати, культурні діячі, політики, прості вірні, численне духовенство. Зокрема, архієпископ Томас Галіксон, апостольський нунцій в Україні, владика Богдан Дзюрах та владика Йосиф Мілін. Різдвяна проспора – дуже цікава подія. Святкуючи Різдво, ми переживаємо маленький Вифлеєм – місце, де народжується Христос. Вифлеєм означає «місто хліба». І коли ми ділимося благословенним різдвяним хлібом, ми ділимося різдвяною радістю з усіма, до кого Господь Бог нас посилає, сказав глава Української греко-католицької церкви, звертаючись до своїх гостей. Архієпископ-емерит Любомир Гузар не зміг бути присутнім на святі, проте записав своє відеопривітання до учасників. З екрана він нагадав гостям про будівництво Патріаршого собору і подякував усім, хто підтримує зведення цього духовного центру УГКЦ у Києві як символу для українських греко-католиків в усьому світі. Як повідомляє Департамент інформації Української греко-католицької церкви, різдвяна проспора відбувається вже кілька років поспіль, і за цей час у неї з'явилися постійні гості. Для гостей колядували та ставили театралізовані дійства кілька колективів, які прибули з різних кутків України. Хор Патріаршого собору, хор з села Крилос, що на Івано-Франківщині, хор із Хмельницького, молодіжний духовний театр імені блаженного Йосафата Коциловського з Львівщини. Завершився вечір виступом фольклорного ансамблю «Божичі». 20 січня, відповідно до програми 46-го тижня молитов за єдність християн, у храмі святого Василія Великого блаженніший Святослав Шевчук очолив екуменічний молебень. Із предстоятелем Української греко-католицької церкви молилися архієпископ Томас Галіксон, архієпископ Григоріс Буніатян, глава Української єпархії Вірменської апостольської церкви, а також духовенство різних конфесій. Пригадуємо, що тиждень молитов за єдність християн традиційно триває в усьому світі від 18 до 25 січня. Головною темою його роздумів і гаслом стали слова з книги пророка Міхея «Чого очікує від нас Господь?». Тема запропонована християнами Індії, зокрема християнським студентським рухом і загальноіндійською католицькою федерацією університетів, була опрацьована Світовою радою церков та Папською радою у справах єдності християн. Слід відзначити, що днями президент Папської ради зі сприяння християнській єдності кардинал Курт Кох в інтерв'ю для Радіо Ватикану з нагоди тижня молитов за єдність християн відзначив: «Екуменізм – це не просто справа дипломатії або політики, це питання віри. І тим, що нас об'єднує найбільше, є таїнство хрещення, визнане всіма, і апостольське сповідання віри». У день Навечір'я і праздника Богоявлення Господнього владика Миколай Сімкайло очолював святкові богослужіння у Катедральному соборі Переображення Христового міста Коломий. Сьогодні Свята Церква подає нам для розважання слова Івана Хрестителя. «Голос того, хто кличе у пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Євангеліє від Матея, 3 глава, 3 стих. У нашому житті є різні стежки, різні дороги, і про них говорить Господь. Ми знаємо, що біблійною мовою стежка – це життєвий шлях. Господь показує нам, і ми знаємо, що цим шляхом є дорога, правда і життя. І цим шляхом є сам Ісус Христос. До Отця не приходить ніхто, як тільки через Христа. «Рівняймо стежки у нашому серці», – промовив єпископ. Правлячий архієрей у співслужінні духовенства собору відслужив вечірню з літургією святого Василія Великого, а опісля було звершено чин Великого Водосвяття. 19 січня архієрей очолив велике повечір'я та божественну літургію. У святковій проповіді владика Миколай сказав: «Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло».
У хвилині хрещення в урочистий видимий спосіб починається спасенна місія Ісуса Христа. Одночасно Святий Дух починає активно діяти у людських душах, що буде продовжуватися аж до кінця часу. З великою радістю ми повинні сьогодні пригадати, що є охрещення саме в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, триєдиного Бога. Дякуємо Господу за цей особливий день, в якому ми стали з'єднані з життям Христа і призначені разом з Ним до життя вічного. На завершення перед собором відбулося освячення води, де кожний присутній отримав благословення свяченою водою, яка тривалий час зберігає свої цілющі властивості. 19 січня вся наша церква святкувала величний і радісний праздник Богоявлення Господнього. Цього дня ми збагадували ту знаменну подію із життя Ісуса Христа, Месії, Спасителя світу, коли Він перед початком своєї прилюдної діяльності прийшов на річку Йордан і прийняв там хрещення від Івана Хрестителя. І коли Ісус, охрестившись, виходив з води, то побачив, як небо відкрилося і Духа, що мов голуб, сходив на нього. І голос злинув із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». У цьому празднику всемогутній Бог, Пресвятая Тройця, об'являється людям. З праздником Господнього Богоявлення тісно пов'язане велике або Йорданське водосвяття. Ця священна традиція Східної Церкви сягає перших віків християнства. Обряди великого водосвяття творилися сотнями літ. Священники та вірні Української греко-католицької церкви міста Надвірна, згідно із нашим давнім звичаєм, у день Богоявлення Господнього освятили воду на річці Бистриці Надвірнянській. Очолив чин водосвяття декан Надвірнянський отець Ігор Шліхутка разом із священнослужителями нашої церкви. Христос хрещається! Йордані! Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, у день Богоявління, ми зібралися тут, на цій річці, на спільну молитву, бажаючи приходу ласки Святого Духа. Очікуємо для себе благословення Йордану. Сьогоднішній день предметом наших роздумів є одна із стихій природи, тобто вода. Навіть звичайна вода, дорогі мої, для нас є таємницею. Адже премудрий творець сотворив її як одну з головних підвалин земного світу. Навіть капля води несе у собі свіжість і сяйво. Майже гімном звеличення води звучать слова святого Іполита Римського, які слід сьогодні нам пригадати. Водою все омивається і годується, очищується і зрошується. Вода поїть землю, подає росу, збільшує виноград, приводить зрілість колосся, зм'якшує маслину, дає солод пальмі, прикрашає троянду, підживляє лілію у прекрасній оболонці. Без води ніщо не може існувати. Якщо так прекрасно характеризує воду святий Іполит Римський, то набагато більше можна сказати про святу воду Йорданську, освячену входом у неї Христа в єдності зі Святим Духом, благословенним голосом Небесного Отця. Святий Григорій Палама говорить нам: разом із собою Христос приніс у воду благодать Святого Духа, яку дає з висоти, щоб для хрещених у воді знаходився Він сам і Його Дух. Сьогодні ми бачимо дар із небес, воду хрещення, яка очищає кожну людину. Утім, Христос, як людина, не потребує очищення, тому що був народжений від непорочної діви і впродовж свого земного життя був безгрішним. Він заради нас родився і заради нас приймає хрещення. Господь потребував Іванового хрещення, таємно провадивши від себе все хрещення, вічно плинне джерело благодаті. Той же святитель Григорій Палама це сказав: «Освячена тілом Господнім вода отримала здатність освячувати, духовно оновлювати та воскрешати людей».
Сьогодні, дорогі мої, збувається пророцтво Езекіїла. Я окроплю вас водою чистою, і ви очиститеся. Я вас очищу від усіх ваших гедот і всіх ваших кумирів. Отож, дорогі мої, вода Йорданська має здатність умивати душі від гріхів. Богоявленська вода, на відміну від звичайної, вона не застоюється, вона не псується, не тратить своєї цілющої сили, якщо зберігати її в чистоті та з побожністю. Ніяка наука не може це пояснити, цього Божого дару, впливу Йорданської води на душу людини. Коли уділяється тайна святого хрещення, то ласка Святого Духа, принесена в цю воду, змиває первородний гріх, подібно як вода очищає тіло. Сьогоднішній святковий день, прийміть щиросердечні вітання, хай Йорданське свято принесе вам спокій та рівновагу, розуміння та успіхи. Вашим сім'ям та родинам, близьким та знайомим бажаю Божого благословення, духовного росту, доброго здоров'я і багато спокійних років життя. Хай кожен прожитий день буде для вас усіх днем подяки нашому Творцеві. Та нехай зменшуються наші хиби, за котрі жаліємо і перепрошуємо Всевишнього. Хай кожен день приносить нам більше росту у Божій любові та мирного життя із нашими ближніми. Отож, сьогоднішній день приймімо цю Йорданську воду, воду спасіння, через яку Дух Святий творить нас дітьми світла, Божими дітьми, а споживаючи її, робимося здатними до прийняття освячуючої Божої ласки. Усім, дорогі мої, бажаю радісних Йорданських свят. Нехай Господь благословить вас, а Матір Божа нехай тримає вас під своїм святим омофором. Христос хрещається. Після водосвяття священники благословили людей свяченою водою. Нам невідомо, як виглядав первісний чин Йорданського водосвяття, але вже з 13 століття він стає щораз більше подібний до нашого. У молитвах водосвяття ми багато разів призиваємо Святого Духа, щоб він зійшов, очистив і освятив воду та надав їй лікувальну силу. Від найдавніших часів Східня Церква уважає освячену Йорданську воду за велику святість та приписує їй чудотворну силу у справах душі і тіла. Своїм хрещенням у річці Йордані Ісус Христос не просто очищує і змиває наші гріхи, але Він також показує свою любов і повагу до всього створіння. Христос сходить у Йорданські води, покривається Йордановими струмками. Цим самим Христос також засвідчує надзвичайно велике значення води, землі, природи, а загалом і всього сотвореного світу. І сьогодні ми, християни, дивлячись на Сина Божого Ісуса Христа, як Він хреститься в Йордані, так само маємо брати приклад поваги і пошани до всього сотвореного. На жаль, бачимо, що це сьогодні зовсім не так. Наші річки, потоки і озера дуже часто є настільки запрудненими всіляким сміттям, що іноді буває важко знайти чисте місце, де можна було посвятити воду. Ми дихаємо забрудненим повітрям, п'ємо забруднену воду і їмо нечисті овочі та фрукти. Світ опинився перед глобальною проблемою потепління. Сьогодні кожен християнин, кожна людина має обдумати і проаналізувати своє власне ставлення до довкілля. На наші запитання люб'язно погодився відповісти керівник бюро Української греко-католицької церкви з питань екології пан доктор Володимир Шеремета. Пане Володимир, отже, насамперед перше запитання до вас. Що це таке бюро з питань екології, яке є в нашій церкві, і яка ваша діяльність, чим ви займаєтеся? Так коротко кілька слів про бюро з питань екології. Що це за організація і чим ви займаєтеся? Христос зростається, шановні телеглядачі. Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології створене згідно рішень синоду єпископів нашої церкви. І його місія полягає насамперед у формуванні свідомості відповідальності за наше навколишнє середовище,
яке ми намагаємося формувати на засадах християнської віри і моралі. Ключові завдання – це є поширення самого вчення католицької церкви про відповідальність за навколишнє середовище, видання відповідних матеріалів підручних, які могли би використати священники, вчителі християнської етики, катехити у своїй діяльності, знову ж таки з акцентом на формуванні відповідального ставлення до навколишнього середовища, виклади християнської екологічної етики в духовній семінарії для майбутніх священників, знову ж таки для вчителів християнської етики на педагогічно-релігійному факультеті Івано-Франківської теологічної академії. Рівно ж ми намагаємося стартувати зразкові ініціативи екологічні. В першу чергу мова йде про великопосну ініціативу «Екологічне навернення для порятунку створіння», яку ми традиційно стартуємо в часі Великого посту. Знаємо, що час Великого посту – це такий прекрасний час для того, щоб переосмислити відповідність свого християнського життя до покликання, наскільки відповідає наше життя, наскільки воно є відповідальним в різних сферах життя діяльності, включно ставленням до природи. І якщо не відповідає, то, звісно, що потрібно робити навернення, потрібно робити позитивні зміни у своєму житті. Скажімо, в рамках цієї ініціативи ми традиційно також на кожну неділю Великого посту для священників пропонуємо, відштовхуючись від недільного Євангелія, проповіді спеціальні екологічного спрямування, в яких священник вже може взяти собі за основу і загострити увагу своїх вірян, своєї громади на темі відповідальності за навколишнє середовище. Я хотів би коротенько, можливо, представити видання, які ми до цього часу видали. Це і безпосередньо наші видання або видання, в яких ми брали участь. Скажімо, особливої уваги заслуговує таке видання. Це такий моральний катехизм, чи моральний катехизм «Життя в Христі». Це видання патріаршої катехетичної комісії нашої церкви. Але ми долучились також одним із розділів, який так і називається «Відповідальність християнська за створений Богом світ». І тут ми аргументовано, фахово намагаємося подати біблійні, богословські основи відповідальності за навколишнє середовище, ознайомити із ключовими християнськими принципами екологічної етики і також певні акценти, імпульси запропонувати до того, як ця відповідальність християнська за природу, за створений Богом світ має реалізуватися як в житті всієї церкви, так і, зокрема, в житті віруючої людини, зокрема. Видань є більше, скажімо, це є такий катехетичний посібник екологічний для катехита, для вчителя християнської етики. Це він собою являє збірку біблійних, молитовних, медитативних текстів на тему відповідальності за природу. Ось, скажімо, цей такий збірничок, він є результатом однієї із наших практичних ініціатив, яку ми проводимо в вересні. Наша церква вже кілька років долучилася до такої екуменічно-екологічної ініціативи Вселенського патріархату, Константинопольського патріархату. Свого часу Вселенський патріарх Димитріос І закликав весь християнський світ впровадити у свій церковний календар літургічний такий окремий день, день молитви за навколишнє середовище. І цей день запропонував зробити на початку церковного року. Тобто за григоріанським календарем 1 вересня або за юліанським 14-го. І згідно постанов синоду єпископів, наша церква долучилася, відзначає цей день. А ми під егідою Бюро з питань екології стартуємо різні ініціативи, освітні заходи, практичні ініціативи, але також особливої уваги заслуговує, вже двічі поспіль ми провели всеукраїнський конкурс на тему відповідальність за створіння. Він проводиться в 5 номінаціях. Краща проповідь, священники беруть участь, молитва, вірш, катехетичні роздуми і малюнок. І в кожній із цих, скажімо, номінацій завдання є, щоб людина, щоб священник, щоб віруюча людина виразила своє розуміння, свою свідомість відповідальності за навколишнє середовище. І потім, скажімо, кращі роботи ми публікуємо, і вони можуть використовуватися як підручний матеріал, знову ж таки, для священників чи для вчителів християнської етики. Особливої уваги, мабуть, заслуговує також ось такий конкретний порадничок під назвою «Екологічний дороговказ. Маленькі поради для великих змін». Тут мова йде на основі таких банально простих прикладів
порад, рекомендацій, як наша християнська відповідальність за природу може, має здійснюватися у нашому повсякденному житті. Я би хотів запитати вас, зокрема, про той екологічний календар, який є на протязі року. Знаємо, що проводяться різноманітні екологічні акції, і одним із перших новітніх свят, які є в нашій церкві, це є День Творця, який ми відзначаємо 14 вересня. Так само ми знаємо, що є година землі, так само ця екологічна акція. Що саме має робити кожен християнин на протязі цих днів? Яка має бути наша поведінка? Що ми маємо робити для того, щоб от відзначати і правильно ставитися за допомогою цих свят до навколишнього середовища? Сердечне спасибі за запитання. Якщо розібратися, трішки глибше задуматися, то практично кожне із ключових християнських свят якоюсь мірою є екологічним в богословському сенсі. Чи то, наприклад, ось недавно свято Різдво ми відзначали, чи Богоявлення, чи Пасху, Воскресіння Христове. Так? І в цих святах, наприклад, Різдво, ми прославляємо у Різдві Христа новонародженого, який одночасно є творцем всієї Вселенної. І, як, наприклад, наші колядки чудові, старовинні виражають, а вони є своїм таким компендіумом нашої християнської віри, виражають радість цієї Вселенної, всього створіння з цього приводу, з приходу свого відкупителя, який прийшов, щоб підняти все створіння з руїни гріхопадіння людини, правда? Але в особливий спосіб, як ви відзначили, є такі спеціальні екологічні дні, екологічні свята. Деякі з них стартує міжнародна спільнота, деякі церква чи церкви об'єднуючись, і таким чином, скажімо, тема екології, збереження створеного світу стає предметом для об'єднання церков. Ось, наприклад, зараз ми з вами якраз знаходимося у тижні молитов за єдність християн. Він розпочався в передвечір'я Богоявлення 18 вересня і буде тривати до 25 січня. І він проводиться під егідою Всесвітньої ради церков і Папської ради сприяння єдності християн. І, скажімо, в цьому тижні один день екологічний вже традиційно відзначається. І саме позавчора, 21 січня, вся світова спільнота, близько 2 мільярдів християн, об'єднувалися у молитві за збереження навколишнього середовища. Знову ж таки, намагалися в рамках цих своїх молитовних інтенцій переосмислити свою спільну відповідальність за створений Богом світ. Як вже було попередньо відзначено, також християнські церкви об'єднуються у молитві за збереження, за порятунок створеного Богом світу на початку церковного року, 1 або 14 вересня, відповідно до календаря, за яким обходять свій літургічний рік. І це знову ж таки досить символічно, бо на початку року, правда, церковного року, ми в особливий спосіб прославляємо Творця, який дав початок всьому, і це є така імінентна нагода, щоб, відштовхнувшись від прослави Творця, задуматися над тим, а як же ж ми ставимося до тих безцінних, унікальних дарів того навколишнього середовища, тих природних ресурсів, які він так щедро нам дарував. Що ми з ним зробили? Перепросити його за часто ту катастрофічну ситуацію, яку ми спричинили своєю поведінкою екологічною. І, звісно, що сьогодні екологічні проблеми вже набрали такого масштабу, що, здається, сама людина не може нічого зробити. В цьому сенсі велика надія на Боже милосердя, і просимо його, молимо в ці так звані екологічні дні про підтримку, про порятунок створеного ним світу. Знаємо, що сьогодні в світі є дуже багато проблем, і є так звані глобальні проблеми у світі. І однією з таких глобальних проблем є глобальне потепління. Що саме мається на увазі під цим словосполученням глобальне потепління, як його слід розуміти? Бо багато науковців по-різному його трактують. От що саме мається на увазі під цим словосполученням глобальне потепління? Коротко кажучи, під глобальним потеплінням розуміють ріст середньої температури у світі. І, скажімо, якщо ще донедавна кілька років науковці між собою сперечалися,
Є воно, не є, немає його, чи воно є спричинене людиною, чи це тільки якісь фактори, наприклад, геологічні, чи довкілля, не знаю, сонячної активності, до чого людина не має відношення і не може відповідати, то, скажімо, згідно із дослідженням відповідної урядової комісії, яка проводилася під егідою ООН і результати якої були в лютому 2007 року опубліковані, науковці із понад 100 країн, понад 1000 науковців в цих студіях, дослідженнях приходять до висновку, що глобальне потепління – це є незаперечний факт, і що леова частка цього росту температури є все-таки спричинена людиною. Пояснюючи, про що йдеться, можна провести паралелі чи порівняти із парником, із теплицею. Знаємо, що в теплиці завжди тепліше, ніж назовні. Чому? Тому що чи стекло, чи поліетиленова плівка, проміння через неї проникає, нагріває середину, так? Але плівка не дає теплу втікати. І щось подібне, скажімо, стається із нашою планетою, із Землею. Сонячне проміння нагріває Землю, але внаслідок викидів вуглекислого газу, в першу чергу, але також інших парникових газів, зокрема, тут є відповідальний винуватцем є газ метан. Ця плівка парникових газів не дозволяє теплу, чи земля нагрілася, не дозволяє їй охолодитися. І глобальне потепління не означає, що обов'язково в різних частинах одночасно, скажімо, похолодання, певна закономірність, але тут йдеться про середньостатистичні цифри раз, а по-друге, що це потепління в одних регіонах відбувається більше, скажімо, в інших менше, але що ще найбільш трагічно, що це глобальне потепління приводить до дисбалансу, цілковитого дисбалансу всієї кліматичної системи планети Землі. І внаслідок чого підвищується частота і руйнівна сила різного роду природних катаклізмів, як, наприклад, буревії, смерчі, урагани. Але це також призводить, скажімо, що в одних регіонах чимраз більшої тривалості і температур, спеки відбуваються, втрачається урожай. В інших регіонах більше дощу, тоді повені. Зрештою, кілька років назад, 2008 року, також наш регіон Прикарпаття стало жертвою повені, не вдалося уникнути, попри такі великі екологічні втрати, також і людських жертв. І фахівці знову ж таки констатують, що не можна все списати на глобальне потепління. Звісно, що тут і якоюсь мірою і вирубка, в нашому випадку, Карпат, і, можливо, не зовсім відповідальне ставлення до утримання русел річок. Але на все це ще наклалося, скажімо, глобальне потепління і внесло свою лепту, і потім пожинаємо ті, скажімо, наслідки. Наслідки, цікаво, що наслідки екологічні, вони завжди тісно переплетені із наслідками для здоров'я людини, для соціального благополуччя, з матеріальними колосальними витратами, знову ж таки, що підтвердило в особливий спосіб ця остання повінь. Сьогодні ООН констатує, що в найближчому майбутньому можуть з'явитися, чи вже починають з'являтися багатомільйонні армії біженців кліматичних, тому що глобальне потепління також спричинює підвищення рівня світового океану, і зокрема, народи чи держави, які знаходяться дуже низько від рівня моря, втрачають свою землю, змушені шукати десь деінде перерозподіл ресурсів землі, і це загрожує взагалі суспільний порядок, суспільний мир, безпеку цілої планети. На завершення я хотів би побажати вам, шановні телеглядачі, застановитися над одним питанням чи темою. Ми знаходимося з вами у році віри, який відзначається як на рівні Вселенської церкви, так і у Українській греко-католицькій церкві. І рік віри має за мету трішки глибше застановитися над своєю вірою, над її цілісним характером. І від мене таке тільки маленьке побажання на завершення, щоб кожен з нас задумався, можливо, пригадав також, що наша християнська віра – це також одночасно є наша віра у Бога Отця, Творця, в Бога Спасителя, і що
наша віра без діл є мертвою. І, як говорить Святе Письмо, що тільки віра чина ділами веде до спасіння. І, говорячи про дійсно комплексний характер віри, треба наголосити, що наша віра виявляється в різних ділах, але також і в ділах милосердя, любові до нашого навколишнього середовища. І хочу висловити сподівання, що ми будемо з вами добрими свідками Божої любові, Божого милосердя, Божої мудрості у Стварнобогом світі, у нашому навколишньому середовищі. Дякую. Добре, я дякую за ваші вичерпні відповіді, за ваш дорогоцінний час, який ви приділили нам. Бажаю вам, щоб ваша праця і надалі була продуктивною, тому що вона є корисною і вона є потрібною у сфері екології. І сьогодні світ, як ніколи, потребує цього. Бажаю, щоб дійсно ці ваші поради, ці ваші книги, які ви видаєте, вони дійсно знайшли свого читача, вони дійсно були доступними для наших людей, і кожна людина могла би цим користуватися і використовувати ті поради, які там є подані. Божого благословення вам, вашій праці, всього найкращого, хай Господь Бог благословляє і допомагає вам. Всього найкращого, успіхів у вашій праці. Спасибі. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо про те, що ми є християни. Ми є управителями всього сотвореного Богом світу. А отже, ми зобов'язані розумно і бережливо ставитись до навколишнього середовища. Наша віра у Бога має проявлятися у наших вчинках, в тому числі і по відношенню до довкілля. Завжди пам'ятаємо про це і бережімо красу сотвореного Богом світу. Христос рождається!